Дивіться сьогодні у поп-конвейері. Тату розповіли про жіночу дружбу. Слушайте, ідіот, забирай. І от так от у мене, кстати, до сих пор я ношу Юліні речі. Джей Джей Йоханссон презентував новий альбом. А також, куди подівся циганський запал з Доб чи з Дуб? Як нравиться, так ми одягаємося і виходимо. По-разному, є яке настроєння, яке состояние, все міняється. І грандіозний концерт у КН Ельзи у Києві. Быстро сообразила. Привет, друзья! Поп-конвейер буквально врывается в ваши дома. Полина Логунова с вами. А наш Димочка Абризан вчера на прямом эфире Red Bull BC One так увлекся танцами, что остался стоять на голове. Ну а я вам расскажу, что произошло за последние недели в шоу-бизнесе. Великий и могучий Филипп Киркоров все никак не угомонится. В своем твиттере он написал, что если его видеоролик «Троллинг» наберет более 3 миллионов просмотров, он напишет продолжение. Ну, во-первых, я вам предлагаю его посмотреть, во-вторых, я не понимаю, это что, новая тенденция для зарабатывания лайков и просмотров? Удивить больше нечем. Но это мой путь, а вам... Спасибо за критику, мои дорогие поклонники. Тебе, Ангел 1999. Тебе, Мистер Помидор. Принцесса Галя. Купидон Дон. Метал Хиро. Человек-паук. Ваня Секс-машина. А вот вам другие методы зарабатывания лайков или, наверное, дизлайков. Слава из группы «Не ангелы» в процессе развода. Говорит, не понравилось ей замужем. Ну, что ж поделать. А Ева Бушмина, красавица после родов, возвращается и будет делать камбэк. Ну, ждем, посмотрим, оценим. А группа, которой не нужно ничего доказывать, недавно дали концерт в Киеве. Команда «Сдоб Шиздуб». Ну, правда, поговаривать было не так весело, как обычно. Давайте же посмотрим собственными глазами, получились ли у них цыганские танцы. Та ми не паримося, просто все. Що сталося із гуртом «Здоб чи здуб»? Хлопці начебто і випустили новий альбом «Паста мафія», але жодного ефекту. Як і раніше, концертна програма «Здубів» складається здебільшого зі старих композицій, а про кліпи взагалі краще мовчати. Є один кліп, такий любительський, називається... Ні, 3 кліпи є. І справді, поп-конвейеру вдалося відшукати ці ролики у Ютубі. Однак їхній відеоряд особливого захоплення не викликає. Є навіть і такий, називається «Running», за який навіть самим музикантам соромно. Он мне не нравится. Там... провальный клип. Режиссер, он либо схалтурил, либо не понял, и он не дал перемонтировать, и вообще ничего не получилось. И его взяли и запустили в інтернет і так далі. У тому ж таки інтернеті фани по-різному відреагували на кліп. Однак здебільшого юзери вказують на те, що «Здуби» втратили свою автентичність. А я знаю наперед всі коментарі. Всі альбоми у нас різні, і новий альбом, він существує в 2 версіях. Може, не всі знають. Є європейська версія, вона англійська. А есть версия на нашем родном языке, 2-я версия. Версій багато, а співаємо чомусь старе. Принаймні, таке складається враження з нещодавнього концерту «Здоб чи здуб» у Києві. А ще молдовські музиканти повністю змінили імідж. Кудись поділися яскраві етноспідниці і мейкап. І одяг, і поведінка хлопців вже інші, мабуть, тяжіють до Європи. Як нравиться, так ми одягаємося і виходимо. По-разному, є яке настроєння... Такое состояние, все меняется.
Як би не віддувався за себе і за того хлопця Роман, а зрозуміло тільки одне – це старість. Колись крейзі етно-рокери втрачали глузд на сцені, а тепер… Ех, судіть самі.